На березі озерця, що на Україні Борщева, неквапом ходять чайки. Тут їх завжди багато, розповідають місцеві мешканці. Адже спокій птахів біля ставка ніхто не порушує. Люди до нього не підходять роками. Тут ніхто не купається і не засмагає. Відколи дізнались, що у ставок стікають нечистоти з усього міста. У тому числі з місцевих сирзаводу та спиртзаводу. Вода у озері брудна і має неприємний запах. В місті Борщеві каналізаційні споруди перестали функціонувати 78 року. Так, дійсно, в нас вже збудований колектор довжиною більше як 2 кілометри. І на сьогоднішній день по ньому скидаються нечистоти, побутові нечистоти, скидаються в річечку, таку у нас є, Баюра, по якій відповідно стікають всі нечистоти в став Нішловський. Річка Нішлова є притокою річки Дністер. Оскільки це є штучний став, і всі нечистоти сідають просто безпосередньо в цьому ставі. У міській раді Борщева визнають, відсутність очисних споруд – проблема не нова. Це величезна шкода екології, але вирішити її не так легко. Потрібні чималі гроші. На сьогоднішній день ми маємо проект. Проєкт, за нього заплачено, проєкт проходить експертизу на сьогоднішній день, але поки не буде експертної оцінки, відповідно, ми не можемо почати будувати. Місто Борщів ввійшло в загальнодержавну екологічну цільову програму, ну і якщо нам будуть виділені кошти згідно тої експертної оцінки і згідно тої програми, тоді ми зможемо це реалізовувати. У нашій області є 32 каналізаційно-насосні станції, з яких 25 потребують капітального ремонту, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської облдержадміністрації. В даний час в населених пунктах області нараховується 22 каналізаційні очисні споруди загальною установленою пропускною спроможністю 139,6 тисяч кубічних метрів на добу. І якщо ми можемо сказати, що в місті Тернополі, в містах Почаєві та Заліщиках практично забезпечена робота каналізаційних насосних станцій, очисних споруд, то ми не можемо про це сказати про більшість міст та селищ. Зараз в управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської облдержадміністрації формують перелік для конкурсного відбору об'єктів житлово-комунального господарства, які претендують на державне фінансування. Туди вже включені очисні споруди з Борова, Збаража, Черкова, Борщева та ряду інших міст. В 2012 році планується завершити реконструкцію системи водопостачання в місті Борщові, на що необхідно ще додатково коштів в сумі 920 тисяч гривень. І при представленні відповідної проєктно-кошторисної документації, оскільки там ще не проведена експертиза проєкту, будемо включати очисні споруди реконструкції на наступний 2013 рік. Для того, аби збудувати очисні споруди у Борщеві, потрібно як мінімум 15 мільйонів гривень, кажуть у міській раді. Якщо гроші будуть виділені вже у 2013 році, то ще 2 роки піде на будівництво. А тому не раніше 2015-го очисні споруди у Борщеві можуть запрацювати.